Просто идеально фотка. Реально просто. Я просто знаю, сколько тут писала, что у нас пляжа. Привет. Нічого навіть не змінилося за 10 років. Класний клуб, Майдан. Ну, супер, ми тут грали. У нас був ще барабанщик такий круглий, Вова, і ми тут грали, це було дуже класно. Дякую, Луськи, що завітали. Привіт всім. Вау. Блін, величезний кайф повернутися як першим. Так, ну я поясню, що відбувається взагалі. Ми з моєю бандою, вона називається Торвальд, видали новий альбом, він називається «Дилер кайфу». І дуже скоро у нас концерт у Львові. Це буде відбуватися 14 грудня. І ми робимо такі промо-дні в інших містах для того, щоб показати цей альбом, поговорити про те, що вас там цікавить, відповідати на ваші запитання, трішечки пограти і потусуватися, познайомитися і запросити вас на концерти, які будуть відбуватися. Так що. Вау! Бляха, муха, клас! Ну і перша пісня присвячується всім тим, які дуже люблять багато говорити і нічого не робити. Це Костя, наш звукорежисер. Привіт. Загадай, як починається пісня. Я, до речі, ще не вивчив новий альбом. Чесне слово. Це моя величезна проблема. А як починається «Ненавиджу вас всіх»? Ага. Це я розумію, а слова там є? Так. Хто шарить? Так, загугліть. Стали дикими зграями, ладні рвати на шмаття незгодних. Чи все це наслідки зими, чи хто зробив з нас самих холодних? Стали слабкими до слави, жадібні, жалити стали ножами в спину. Вже не спинити процес безжальний, брат на брата, батько на сина. Я ненавиджу вас всіх, таких, хто ще живий, згасає, не горить. Я ненавиджу вас всіх, хто відмовився війти, злякався і мовчить. Сука, як можна бути сліпими, не бачити все це, не чути. Тисячі плачуть, тисячі гинуть, решта плюється отрутою. Вам не потрібні сьогодні герої, вам потрібен місія. Маємо те, на що заслужили, не здохніть, чекаючи дива. Я ненавиджу вас всіх, таких, хто ще живий, згасає, не горить. Я ненавиджу вас всіх, хто відмовився війти, злякався і мовчить. Ненавиджу вас! Це буде не вивоз цій сорочці цього концерту 100%. Так, ну альбом «Ділер кайфу». Ми видали його 19 жовтня о 19.19. Чи в 19.10, я не знаю точно. Цей альбом складається з двох частин, в ньому є 16 треків, і перша частина, вона взагалі про те, що з нами відбувалося. Так, чуваки, вам цікаво про те, що я говорю? Чи можемо просто... Так! Окей, ми коротше, придумали так, що є частина для дівчат, є частина для хлопців, і от частина для хлопців, чесне слово. До речі, класна Камасутра, дякую, мала, супер, клас.
Я навіть не починав її їсти, бо я типу сфотографував ті пози, які. Мені сьогодні в університеті подарували такі цукерки, на яких зображені різні пози з Камасутри. Дякую тобі, це дуже класно. Покажу своїм друзям. Чому? А, з друзями ні, з друзями не буду, чесно. Ось, і перша частина, вона, ну, розповідає про те, що нас дійсно хвилює, про те, що з нами відбувалося. І перша пісня «Ненавиджу вас всіх», вона про те, що відбувається зараз. Багато людей навколо нас люблять дуже сильно говорити, сваритися, агітувати, вішати на борди свої пики жирні і розповідати про те, як нам жити і що нам з цим всім робити. Я їх всіх ненавиджу, чесне слово, всім своїм серцем. Просто через те, що вони існують. І більш за все я люблю тих людей, які не зважають на обставини, які знаходяться навколо них, на всі ці агітації і проблеми, і намагаються аналізувати і робити щось ну, по-своєму, аналізуючи, думаючи. Це було б дуже класно, якщо б ви серед вас були такі люди, я був би дуже пишався цим. Так що ось. Якщо у вас є запитання якісь або побажання стосовно пісень, ви мені просто там викрікуйте або ж кричіть щось там, я не знаю. Я буду обов'язково це робити. І мені здається, що так буде комфортніше, так? Ну, якщо ви, звичайно, з сидром не захинете. Так. Перша частина починається з треку «Ненавиджу вас всіх», а друга частина починається з треку «Діле кайфу». Мушу бути першим, не танцюй взагалі для всіх. Забирай мене в приват, серед всіх твоїх кімнатів. Ща солдат, я солдат. Я твій ділер кайфу, ніби тайфун. Ти в фан-зоні, я кричу тобі з трибун, кайфуй. Надійшли нові квитки та за сцену плюси. Мусиш бути туси, з бусу всі твої укуси. Розриває на шматки 5 хвилин і я пішов. Те, що вірив, я знайшов, ми починаємо шоу. Я твій тілер кайфу. Тобі з трибун кайфуй. Спробуйте. Я твій ділер кайфу, ніби тайфун. Ти в фан-зоні, я кричу. Тобі з трибун кайфуй. Улюблений трек мого сина, я вже сьогодні розповідав про це. Дані 2.5 роки, він постійно так «Фафуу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 уoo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 
кричу. Лише фафуй. Я колись, бля, десь поїхала, я купав двох дітей. Ну, я, коротше, не дуже класний батько. Коли дітей потрібно купати роздільно, знаєте, спочатку дівчинку, потім хлопчика. Я їх ванну просто в піну посаджу, і вони тусуються якийсь час. І Даня дуже сильно хотів фафуй. І він так оперся трішечки на ванну і кричав сильно фафуй, і захильнувся. Він так під воду ось, тепер я їх купаю роздільно після того випадку.
Ось. А хто вже слухав «Ділер кайфу»? Воу, клас. Є улюблені пісні? Так. Без тебе це зовсім з іншого альбому. Я взагалі мрію, щоб я написав колись таку пісню, щоб вона стерла з лиця землі без тебе. А? Боїся? Да, давайте. Поверніть мені минулий час, де ви всі щасливі, час якому ще живі батьки, і щодня так не болить. Час, коли радієш ти, найсильніші щасливі, все не так тепер, на жаль, він зник, та лишилась мить. Інколи всередині міфи голосніше сотні, я насправді зовсім не живий. Зламаний сьогодні, бийся разом з тим, хто поряд, з тими, хто не зрадий, з тими, хто готовий. До кінця йти, бийся будь-які відмови, на шляху завадять, я і ти готовий. Живі окуляри, я без них не бачу тих людей, вірю голосам. Ага. Знову сам собі навмисно штучно збільшую удари, від яких мій сильний біль всередині згасає сам. Хочеться кричати сильно так, стиснувши кулак, волоси від крику, та лишився крові смак. Бийся разом з тим, хто поряд, з тими, хто не зрадий, з тими, хто готовий. Бийся ти, бийся будь-які відмови, на шляху завадять, я і ти готовий. Юрчик, а можна якусь серветку, бо я кичу. Просто що? Я просто шарю, що мавки на Волині, вони відрізняються там, знаєш. Тичі. Дякую, мала. Які ще пісні? Пиши моє ім'я. А? Пиши моє ім'я. Бо я і не знаю. Пиши моє ім'я. Так, дякую. Коротше, а хто збирається у Львів на концерт насправді? Клас. А, да, я ж подарував сьогодні квиточок. До речі, з днем народження, мала. Давайте привітаємо. Нагадай, як тебе звуть. У мене теж Мирослава, з днем народження. Це класно, коли твій день народження співпадає, що можна на шару прийти в Майдан і потусуватися. Я вважаю, це класно. Є ще треки, які... дуже важливі для нас, бо ми з них почали «Дилер кайфу». Це трек 2018 назовні. Я їх зараз заграю, якщо ви вибрати. У мене старчиська амнезія. Я знаю. Я просто інший трек дам. Випало фото. Так, спочатку назовні, так? Давай.
скучне на сцені клятий псих. Дай сили битися, бути молодим. Вже час звільнитися своєї голови. Я хочу вийти з дому назовні через вікно. Я хочу випити знову, я зомбі, через вино. Я хочу вийти з дому назовні. Випити знову, я зомбі. Вийти з дому назовні, через вікно. Як кожен раз цю меланхолію сприймаю без образ. Ти поверни мене в мій звичний стан. Я все віддам за непірнею в океан. Я хочу вийти з дому назовні через вікно. Я хочу випити знову, я зомбі, через вино. Я хочу вийти знову назовні. Випити знову, я зомбі. Вийти знову назовні, через вікно. Ти почув, я все сказав. Вирвав та віддав, замість слів на серці залишився шок. Підтримай мене за руку, вихід з дому я знайшов. Я хочу вийти з дому назовні через вікно. Я хочу випити знову, я зомбі, через вікно. Я хочу вийти. Випити знову, я зомбі. Вийти з дому назовні. Випити знову, я зомбі. Вийти з дому назовні. Випити знову, я зомбі. Вийти з дому назовні. Через вікно. Покажіть мені весну, ніби завтра, ніби варто все забути, страшний сон, я прокинуся від сну, жаль жартів, без надуманого свята, без корон. Без надуманого свята, без корон. Я доскочу, тепер досить, до сих пір тупих бажань, зайвих речей. Покажіть мені весну, нехай зносить, зігріває спину, я кудись тече. Щоразу затримую подих, ховаючись від людей. Я благаю більше часу. Вмить потемнімо в очах. Я благаю, повертайся. Ніколи так не кричав. 2018 я все стар. Розірвався і залишив у тобі серця шматок. 1-8, що тепер. Не старайся, не вшивай діру, не вистачить не то. Щоразу стримую сльози, ховаючись від людей. Я благаю більше часу, вмить потемніло в очах. Я благаю, повертайся.
Дякую. Ага. В 19-му році в нас з'явилася барабанщиця із Witchhebby. І вона прийшла і змінила багато чого в самому колективі. Ми взагалі боялися брати дівчину в групу, вона все-таки дівчина і молода ще зовсім. Але після того, як ми бачили, як вона грає швидко і класно на барабанах, у нас не було варіантів. Ми просто взяли її, і тепер вона грає з нами. А в наступному треці вона ще й співає. Але оскільки її немає, будете співати ви. Добре. Окей. Давай. Домовились? Там дуже прості слова. Ей, прокидайся, ранок прокидайся. Ей, прокидайся. Віднині я в кожній клітині. Віднині я в кожній клітині. Я не можу це співати. Ну, ви ж зрозумієте, з яких причин. Механічно на дотик я лайкнув це фото. Ти для мене наркотик. Я не проти, та схожий на ідіота. Щоразу питаю, а хто ти? Давай без образ. Чую кожен раз. Шкідлива звичка, незвична і зовсім не така залежність на рівні ДНК. Віднині ти в кожній клітині. Віднині ти в кожній клітині. Всередині ти в кожній клітині. Віднині ти в кожній клітині. В кожній клітині. В кожній клітині. Віднині ти віднині ти в кожній клітині, в кожній клітині. Як правило звалюють, як мене зваблюють, коли все це паліво спалюють. На ранок як мутить моральне, фізично вродлива, шкідлива з'явилася звичка. Для мене ти шкідлива звичка. Для мене ти шкідлива звичка. В кожній клітині. Віднині ти в кожній клітині. Всередині ти в кожній клітині. Віднині ти в кожній клітині. В кожній клітині. В кожній клітині. Віднині ти в кожній клітині. Всередині ти в кожній клітині. Віднині ти в кожній клітині. В кожній клітині. Отут тепер хейбі. Та в хейбі також не дуже сильно виходило, чесне слово, повірте. Так само плюс-мінус. Спробуємо ще. Раз, два, три, чотири. Ей, прокидайся, ранок прокидайся. Ей, прокидайся, ранок прокидайся. Ей, прокидайся. Клас, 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 ще гучніше. Ей, прокидайся, ранок прокидайся. Тобі так багато сторін. Звикла рвати мене на шматки. Твоя посмішка ніж і все буде добре слова. Не можу тобою напитись, роблю ковтки. Я вбитий тобою, ти жива, я твій. Пиши моє ім'я на кожному. Збиває біль. Шукай мене в пісня. Ми в осені сумні.
я твій. Не тримай же без сили на диханні штучному я. Ніби все розумію і мав же піти, але ні. Тебе я твій, ти давно не моя. Отруєний від твоєї брехні, я твій. Пиши моє ім'я на кожному вікні, в якому плаче дощ, змиває біль. Шукай мене в піснях, ми в осені сумні. Я твій. Як ваш настрій, все окей? Не дуже. Буби? Ми всі співаємо. Мені взагалі здається, що вам не... Ну, просто я впевнений, що якщо стояти в пальто або в курі, вам максимально некомфортно. Знімайте всю фігню і давайте тусуватися. Давай. Да? Так. Да. Окей, домовились. Правильно робиш. Я Добре. Зараз ситуація зміниться. Ніби пошепки, крики, страху, присмаки в себе зайвих слів. Ти не така, як всі. Бути з тобою так давно хотів. Роздягни мене, поки не бачить німе. Я оголений не. Це німе кіно брудне. Роздягни мене, поки не бачить німе. Я оголений не. Це німе кіно брудне. По шкірі вниз дим, прослизну за ним. Відпусти таксі, лише до дзвонені. Нас розділяє стіл. Роздягни мене, поки не бачиш німе. Я оголений нер, це німе кіно брудне. Роздягни мене, поки не бачиш німе. Я оголений нер, це німе кіно брудне. Треба було з цієї пісні починати, мушу що. Зламані,
розділені на два зібрані, ніби по шматкам мрії всі, всі твої два зламані, розділені на два всі слова. Не дивись крізь мене, поки я тут. Зупини губами, коли піду, зроблю із льоду воду, знову вгору піднялася ртуть. Не дивись крізь мене, поки я тут. Я під дощем, я плечем сховаю від нікчем. Обійми, ми далі не втечем. Ось і все змиє під дощем, так хоч іще. Я і так задихаюсь від тих і грати, і танцювати, і тут щось рад брехні байшін занадто швидко для акустики. Заходьте всі на сайт otorvald.ua. Там є всі треки. Ви можете. Класний трек, до речі, «Не спи». Якщо сьогодні будете вночі тусуватися, слухайте «Не спи», і я думаю, що вам буде величезний кайф. Важка артилерія, да? Могли ви. Схожу з розуму, знову в базумі, знову калимо ці ми розвиті, розвиті. І без заяку, ти потікає на ваку. Ти пробач мені за несказане, скоро знову ніч, скоро сказ мене стриміє. Думки стануть ясніше, вночі ти кричиш голосніше, знай. Вже нікого окрім нас, вже час, я пас до темноти, і знаю, напевно, ти не така, як всі. Вирвана, зв'язана, ти не така, як всі. Збуджена, бажана, ти не вкриваючись простирадами, станемо ідеальними пазлами, незламні, тільки коли вдвох, видих-вдох, видих-вдох, і знову, знов, все вивчаючи, ти історія, програю я, або нічия, летимо, ей! Тримайся річніше, вночі ти кричиш голосніше, знай, вже нікого окрім нас, вже час. І знаю, напевно, ти не така, як всі. Вирвана, зв'язана, ти не така, як всі. Збуджена, бажана, ти. Віскі огонь перед зеркалом, речі всі по кімнаті. Не кажи нічого, тільки дотиком слова підплатять. Віскі одеклом перед зеркалом, речі всі по кімнаті. Не кажи нічого, тільки дотиком слова підплатять. Ви знай, вже нікого окрім нас, вже час, я вам.
сосет. По разным причинам яма эмоций и серотонина сосет. Крикнешь, и у нее течет душ от дождя. Пора мертвых душ сосет. Запивая вино, подобралась внезапно тайком. Осень сосет. И мы вместе с ней 9 месяцев ждать теплых дней. Осень сосет. Ага. Осень сосет. Осень сосет. Осень сосет. Осень сосет. Так глубоко сожалеем о ней, и в горле ком сосет. Но будь понежней, хорошо, что рано темнее. Осень прольет золотым дождем. Но мы так лето ждем, но мы так лето ждем, сосет. Я ей прошепчу, торопись, лето заебись. А осень... Я не бачу вашої дитини. Але Єва співає цю пісню в дитячому садочку. І коли спитали, що вона буде співати на випускному, вона сказала «Осінь сосьон». Це сатира. Не думайте нічого такого. Просто сатирична пісня, яка називається «Раз, два, три, чотири». «Осінь сосьон». Клас. «Осінь сосьон». Так, тепер більш патріотичних пісень, так? Я стираю руки в кров, я сховав свої синці. Я втомився від розмов, мовчи, заховав далеко вглиб, рани всі ховаючи. Я вичаю мову грив, мовчи, собі, а я нап'юсь, так, щоб сильно доскочу. Голос вів, а я чомусь кричу. Мой
чому любі не рятує звичний дим. Я доклав усіх зусиль, не йти, не йти. Я благаю залиши в номері свої сліди. В цій кімнаті я вирішив, не йти, не йти. Настрій ваш, все окей? У мене супер. Маю супер настрій. Луцьк. Ми не часто буваємо в цьому місті, але вона нам дуже сильно подобається. Да. Я знаю. Потрібно завести собі до родини якусь. Для того, щоб частіше бувати. Ну що? Я, до речі, його дуже пам'ятаю. Тебе розслабляйся, Мері Джейн, пробирає до ревер, так обожнюю цей джем, і на трек ФСБ. Забуваючи про тих, хто ще на кубу від нас. Скажи, я Боже, вільний псих, я не проти таких нас якраз. Ні, не Боже, вілля сказ. Зранку все очі вбиває, поки згорає папір. Так я живий, я кохаю, моя Марі. Ми давно з тобою вог, ніби в нас цивільний шлюб. Я не проти чотирьох, тільки я торкаюсь губ. Ей, дюд, тут я обмалю. Запам'ятай, Марі, не сваритися ніяк. Поклялись на алтарі, співпадає зодіак. Так, змія. Fuck you, Марі. Зраку все почув, буває. Поки згорає папір. Так я живий, я кохаю, моя Марі.
У вас, знаєте, є типа дуже коротка фаза, типа туси. Ніби, знаєш, ніби у вас є якесь певне обмеження по кількості, типа лишається взагалі, ну, чуть-чуть, і ви такі. Ні, ну це класно, це як з чуваками, які тримають в собі все, знаєте? Згадують там різні речі, типа опалення, заплатив, не заплатив, типа, і тримають. Я розумію вас, я розумію. Дим. І на
Пофиг. Окей, я вже захарений, якщо чесно, співати. Ті пісні, які я не співав вже тисячу років. Але є для вас пісня, яка зараз... Шпалери звичайні, на них зафіксовані місцю. Гітара і чайні рядки, які я тобі несу. І очі червоні врізають сними я в папір. Затрачу його в томі. Можеш не слухать просто вір. Тисячі людей, ти самотня теж. Чуєш голос мій з радіо мреж. Може серед них ти мене зайдеш. Відчувати тепло радіо мреж. Тисячі людей, ти самотня теж. Чуєш голос мій з радіо мреж. Може серед них ти мене знайдеш. Не вона. Кров з молоком. Роками витримана. Добрим вином. Перший вкус, в неї закоханий, навіть YouTube видихає дим, курить після сексу з ним. Донька мамина. Не вона. Поставив сніг, бляха. Бляха, бляха. Я співав цей трек, бля, ви не розумієте, скільки разів. У мене вже в голові каша після того, там, як там бляха співається. Поставив наші сніг в усталі. Костяр, хочу повідомити офіційно, в мене старчий склероз. Я ніфіга не пам'ятаю цих пісень. Ми давно не були в турі, але ми повертаємося. Дякую, дякую, чувак. Давайте ви. Раз, два, три, чотири. Без тебе наші сніг постелі. Без тебе світ втрачає сенс. Без тебе завжди місяць. З тебе відпускаю дачу, без тебе не лежу і не сиджу. Без тебе змушений ховатись, без тебе час немов пісок. Без тебе тьмак не відчувати, без тебе кулі у пісок. Без тебе холодно і спеку, без тебе одяг не ношу. Без тебе нехто і безпеку, без тебе пусто я прошу. Відпусти. Я для тебе, для тебе, далі йти. Вже без тебе, без тебе. Коли
тебе нема вживаю, коли тебе нема листі, коли тебе нема зникаю, знаходитись в одному лінь, коли тебе нема так темно, коли тебе нема себе душу, коли тебе нема даремно, голосно тебе пишу. Дякую, що завітали сьогодні. Так, ну, є класна новина. 14 грудня у Львові. 14 грудня у Львові ми заграємо концерт на і презентацію альбому, який називається «Дилер Кайф». І там, надіюсь, що побачити кожного з вас було там, ну, якихось точно людей. До того ми будемо в інших містах України і також будемо презентувати те, що ми вміємо найкраще робити. Ми граємо рок-н-рольну музику для кожного відвідувача таких закладів, для кожних людей, які відвідують фестиваль, наприклад, Бандерштат. І зараз в фіналі я хотів би заспівати склерозний трек, який належить не мені, але належить вам всім, всі, хто тут знаходиться. Якщо ви знаєте слова, я буду вам дуже вдячний, бо я не всі пам'ятаю, окей? Так. Я так, в фіналі заграю. Дивлюся себе в дзеркало, не можу зрозуміти, чому я такий гарний і чому такий талановитий. Виходить у мелодію гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі піснували, усі пісні співали. Нала на пам'ять знали, хочу захлинутися славою не гіркою. Я хочу стати справжньою супер-пупер-зіркою. Але щоб це все мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. Дякую за сьогодні. Класний вечір, класні люди. Дякую, що завітали. Від мене звуть Женя Галич і я, блядь, фронтмен Оторва. Дякую, що завітали. Ради буду вибити з кожним з вас. Дякую, дякую, дякую. До зустрічі, побачимось. Побачимось на концертах. Слухайте Дилер Кайфу, тусуйтеся, кохайтеся. Мала, з днем народження, класні груди. Пока! На піс! На піс! Ми тягнемося! Сьогодні класний день. Все, дякую. Ні, жартую, жартую. Сьогодні Саня, оце дівчинка, яку звуть Саня, вона відвідала 50-й концерт Оторви. Сьогодні 50-й концерт. У вас 50. Це стільки, скільки мені років. Живуть. Ти ж бачиш, єдине, що забувають, це, але живуть. Блін, клас. Клас. Давайте ще більше оплесків. Це дуже круто. 50. Давайте всі встаньте, ми лупанемо класну фотку для Майдану. Вони будуть потім розповідати, що вони заплатили мені багато грошей, що я тут щось сюди завітав. Але Майдан — це культове місце для Лучки. Дуже дякую, що ви запросили. Дякую тут, що ви тут. Клас, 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 супер клас. А ну підніміть ці руки вгору, всі-всі. Спасибо, Таня, понимаю.
Ще! Дякую! Щоб ви на концерти так ходили? Будем! Окей. Тільки вимкнеться світло, буде класно, якщо го. Ті, хто назавжди змінив нас. Це я про себе говорю. Наші люди сіли. Наші люди сіли. Пусті слова завал на роботі. Вбій кожен раз стиснуті груди. Хто проти нас? Блядь, ніхто! Ніхто проти вас! Ніхто, повірте. Коли я чую все, що відбувається тут, я розумію, що ви найкращі взагалі. І нас хуй кому здолати. Дякую. Тут наші люди, так було, так є і так буде. Так було, так є і так буде. Наші люди сюди. Наші люди сюди. Починалося у 2009 році, коли ми були за цією фірмою з моїм барабанщиком, його звали Вова, 10 років тому.
красива, твоя мама така щаслива, одягає і говорить всі понти, та на жаль на неї не сказати. Я дурію, коли її бачу, всі помилки твої пробачу, замість того, щоб бути з нею, називатиму тебе своєю. Один я, така незвична, на зім'я кохаємось.